шпиталі на колесах. «Укрзалізниця» перетворила ще 4 вагони на мобільні лікарні для евакуації поранених. Медичний перший вагон, який не має аналогів у світі, створили на початку березня 2022 року. Зараз на рахунку медичної служби, яка працює в таких вагонах, сотні врятованих життів. Як виглядають шпиталі, що мчать колією? Дивіться у сюжеті. Ці 4 вагони раніше були звичайними плацкартними. Зараз же вони повністю переобладнані у шпиталь на колесах. Ось вагон, який тутешні медики між собою називають «десяткою», бо розрахований він на 10 поранених. Це вагон для середньої тяжкості поранених. Ви можете побачити, що він оснащений зручними ліжками, має 3 позиції. Для продовження лікування є якраз лікарні ці місця, є гусаки для зручності. Можете побачити такі деталі приємні дуже, як дитячі малюнки. Дитячі малюнки для підтримки поранених. У цьому вагоні перевозять військових із стабпунктів до шпиталів. Це може бути як вогнепальне осколкове поранення, може бути мінно-вибухова травма. У нас пацієнти середньої важкості. Ті, які не потребують кисню при необхідності, за призначенням лікаря, ми їм подаємо кисень, ось як козметик, і проводимо моніторинг загального стану. Це вагон реанімації. Розрахований він на 5 ліжкомісць та оснащений усім необхідним обладнанням. Апарат штучної вентиляції легень, апаратура для введення ліків по часу і по дозуванням. Це відеобронхоскоп для визначення, чи необхідно пацієнту проводити бронхосанацію. Тобто ми забезпечені всім, як повноцінна палата інтенсивної терапії і реанімації. Усе це обладнання допомагає підтримувати стабільний стан особливо важких поранених впродовж усього шляху евакуації. У реанімаційних вагонах працюють анестезіологи, медсестри, медбрати, санітари та евакуаційні бригади залізничників. Беруть із реанімації, перевозять в вагоні, безперервність лікування, ви бачите медичне оснащення, є ШВЛ, є кисневі концентратори, обов'язково монітори пацієнта. Задача довести, поранені стабілізовані, задача їх довести і розгрузити лікарні. У цьому вагоні транспортують військових з одних лікарень до інших, де навантаження менше. Головне у цьому процесі, запевнив керівник медичної служби ЗСУ Анатолій Казмірчук, це час та безпека. Саме цей вид евакуації, він займає майже 60% евакуації, яка відбувається на сьогодні. Шлях тоді від моменту розвантаження до потрапляння пацієнта до лікувального підрозділу складав більше години, то на сьогодні, повірте, що від 40 хвилин до години. Це перші вагони, аналогів яким немає ніде у світі, зазначив голова правління «Укрзалізниці» Євген Ляшченко. Вперше ці залізничні шпиталі поїхали на евакуацію ще у березні 2022 року. Зараз виготовлено 62 вагони, з яких 5 реанімаційних. І ще до кінця 2024 року буде виготовлено ще 8 вагонів. Наразі в «Укрзалізниці» розглядають можливість курсування таких медичних вагонів не тільки від фронту до тилових шпиталів, а й за кордон для лікування та реабілітації воїнів. Втім, поки чітких термінів не називають. Я б сказав би так, що ці вагони, вони зроблені з любов'ю. І часточка кожного працівника, вона в цьому відображена. Тому, надіюсь, все, що ми з вами робимо, воно заради одного, заради забезпечення потреб нашого військовослужбовця, який отримав поранення, ну і, звичайно, заради нашої з вами перемоги. Ксенія Павлишин, Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ», «Марафон» і «Єдині новини». Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.